Ви збираєте кошти на банку від Монобанку під час прямих трансляцій і хочете вражати свого глядача різноманітністю всіляких віджитів та сповіщень? Тоді обов'язково скористайтесь дякую. Для входу обирайте Twitch чи YouTube аккаунт. Далі в лівому меню цикайте «Сторінка» і внизу буде плашка «Прив'язати Монобанку». Треба налаштувати всього декілька дій. Далі треба перейти за посиланням, за допомогою додатку відсканувати код, на мобільному натиснути «Підтвердити» і нам стає доступний токен, який скопіюємо та додамо у відповідне віконце на сайті. От сюди. Далі у вікні банка зі списку обираємо потрібну, яку хочете інтегрувати до дяки, а якщо у вас її немає, то її необхідно створити. У полі «Ціль» вкажіть ціль, на яку буде зараховано пожертву. Про цілі дивіться в іншому відео, посилання буде в описі. Далі. І це всі налаштування. Вашу банку інтегровано до дяки. Посилання на банку залишайте під прямими трансляціями або виводьте QR-код на екран для зручності оплати глядачам. Закрити. І тепер при кожному зарахуванні грошей на банку дяка візьме всю роботу по сповіщеннях та віджитах на себе. Про їх налаштування ми докладно розповідали в попередніх роликах. Посилання ви знайдете в описі до цього відео або по спливучці в куточку екрана. Заохочуйте та дивуйте глядачів разом з дякою!